є зрушення в плані того, що ті гравці, які зараз є в команді, в певній мірі, вони по сьогоднішній рік, що я можу сказати, що можливо, як групи, як такої і не було, тому що важко, граючи без крайніх підзахисників силу різних причин. Сьогодні були відсутні 8 тих, хто могли би підсилити гру. І враховуючи те, що ми розсталися з 4 гравцями, це внесло, звичайно, свої території. Але мені більш імпонує сьогоднішня гра, ніж ті, що були тепер. Тому що, по крайній мірі, я бачив саме задачу і вже добре добули їх. В футбольному плані, звичайно, нам багато чого робити. І ті, хто зараз виходить на поле, вони якби повинні доказати свою відповідність для команди незалежно від майстрів, скажімо так. Був сьогодні, що ви зачепилися за нічию? Якби трошки пощастило? Ну, в принципі, я був, і, може, і більше шанс, але ще знову-таки десь не хватає концентрації в тих моментах, що стандарту не дала десь добрати. Ну, суперник був перестав, що ми, звичайно, не було більше. Все-таки в них досвідчена і зіграна команда. На цьому плані, скажімо так, на шляху побудову якогось колективу, тому що, скажімо так, ця першість весняна, мабуть, як і коли я грав і тренував, мабуть, з тих команд, що є, саме в психологічному плані, скажімо так, досить великі питання по колективізму, я маю на увазі, що не завжди відчувається на полі, що виходить єдина команда. Так, як колектив. Так, тому що, граючи навіть в цій візі, різниці між командами великої немає. В більшості це індивідуальні якості гравців і самовіддача і налаштування на їх. Сьогодні вони будуть.